Розкажіть, будь ласка, про ситуацію в Маріуполі. Як ви? Маріуполя нет. Наші дома, от ми уїхали, наші три квартири, вони всі розбомблені. Маріуполя немає. Ми поїхали, а всі наші три квартири розбомбили. Драмтеатру немає, лікарні немає, жодної крамниці, нічого немає. А де ви там знаходилися? В підвалі. Ми були в підвалі. Ми жили на возле ринку Бахчеван. У підвалі. Ми жили неподалік ринку. Як тільки чули стрілянину, спускалися у підвал. З підвалу вибігли, схопили у будинку якихось харчів, на вулиці на вогнищі щось приготували, дітей нагодували і знову у підвал. Після 8 березня, коли вікна у наших квартирах повибивало, ми весь час знаходилися у підвалі. Сказати, щоб коридори якісь були, не було. Люди самі формувалися. Сказати, що були якісь гуманітарні коридори, не можна. Люди самі все організовували, сідали в автівки і виїжджали звідти на свій страх і ризик. Нічого не працювало. Ні лікарні, ні швидка, ні пожежні. Допомоги не було. Тільки волонтери допомагали, привозили воду. Порт нам привозив воду у діжках до студентського гуртожитку. І ми туди бігали і набирали воду. А взагалі воду брали де тільки можна. Із калюш, із дощових стоків. Один день йшов сильний дощ. І ми під лівньовками ставили відра і набирали воду. Крамниці всі були пограбовані, зруйновані. Люди виносили з крамниць все, що могли. Аптеки також всі були пограбовані. Обстріли не припинялися 24 години. Комунальні служби не могли нікуди виїхати і щось відремонтувати. Обстріли були постійні. У нас сирени працювали тільки два перші дні, коли ще була електрика. Ваня!